Отже, Windows 10 не є найпривабливішою ОС. Хоча всі ОС виглядають лайново. Так, ти можеш бути утилітарним або соціопатом, якому все одно на естетику. Ви не маєте індивідуальності. Або можете це змінити і зробити естетичний та функціональний робочий стіл. Не забудьте поставити лайк та підписатись, це є важливим для мене. І перше, що вам потрібно зробити, так це почистити ваш робочий стіл від мусора. І так без цього ніяк. Це означає очистка навіть всіх ярликів. Пустота. Хоча ви можете сказати, мені подобається перетаскувати на робочому столі файли та взаємодіяти з ними. Набагато комфортніше. Ви серйозно? Це мені говорить про дві речі. По-перше, ваша думка невірна, і я вважаю, що треба добре знати про свою систему керування файлів, тож навіть упорядковані папки чи системи робить усе набагато краще. По-друге, річ, яку вам потрібно спробувати, частіше використовувати функцію пошуку в Windows, і так це найшвидший спосіб відкриття програм. Кстати, під час очистки не забудьте всі ярлики скинути в одну папку і все сміття перемістити. Для видалення, для повного знищення. А далі вам потрібно очистити меню пуск. У вікнах. Як я вже сказав, я не використовую ярлики, тому для мене це не є важливою проблемою. Одна річ, яку я хочу зробити, це запускати на повний екран. Ви можете це зробити, перейшовши до налаштування, потім налаштування меню пуск, вмикаєте строку меню пуск на весь екран. Зрозуміло від назви, що воно ось так відкриває меню. Та відображати більше плиток у меню пуск. Не забудьте. А ще додайте свої програмки. Наступний крок – очистка нижньої панелі. Або Taskbar, або панель утиліт, або панель інструментів. Тож я хочу вибрати декілька програм, які я часто використовую, і поставити сюди. Наступне, що я хочу, щоб ви зробили, це прибрали всі непотрібні та некрасиві функції на панелі. Наприклад, пошук чи Cortana та кнопку перегляду завдань. І все інше. Все це зробити можна, класнувши PKM по Taskbar і знявши всі ці галочки. Потім видалити значки справа. PKM. Перейдіть в параметри панелі завдань і виберіть внизу вибір піктограми для відображеного на панелі завдань. Вимкніть першу галочку і виберіть те, що ви хочете, щоб відображалось. В мене це. Ще не забудьте включити маленькі значки. Класніть PKM. Далі редагувати швидкі дії і залишіть іконки кратно 4. 4, 8, 12. Далі одне з найголовніших переробців робочого стола. Це кольорова палітра. Вона додасть вашій системі індивідуальності. Я вибираю темний режим через те, що працюю ніччю, і за це мені очі скажуть спасибі. Ну і далі виберіть колір. Ось тепер настав час обрати шпалери. У нас є пару шляхів на вибір. Перший – ви обираєте самі шпалери в Google, вписавши HD Wallpaper. Або качаєте Backkey, там багато функцій від самостійно змінювання шпалерів до шпалерів під погоду. Коротше, розберетесь. Другий – це анімовані шпалери. Я користуюсь Wallpaper Engine. Так, він платний, але можна дістати безкоштовно. Та з робочої майстерні. Так-так, хоча ми не з такої сім'ї, ми з багатої. Користуємося тільки офіційним софтом. Ну ви знаєте, де взяти посилання. Ще є безкоштовні аналоги, наприклад, Lively Wallpaper. В магазині можете скачати та погратись. В Microsoft Store знайдіть програму Translucenta TB. Вона кастомить наш таскбар, завдяки чому він виглядає дуже стильно і футуристично. Далі я встановлю Earn Trumpet. Він поліпшує мікшер гучності. А ще я вмикаю приховування панелі завдань. І так це зручно. Та через фічу роблю так, щоб всі програмки були в центрі. Вітаю! Тепер у вас є стильний робочий стіл. Пиши коментар, що можна було б додати ще. Ще зустрінемось.